Всім привіт! Чим я сьогодні займаюся? Слухаю українську музику і займаюся виноградом. Дивіться, скільки я вже нарвала лози і листя. От так от роблю, щоб грони були, всі кісті були без листя навколо, щоб не боліли. Ось так обриваю все, прибираю пасинки отакі в пазухах. Це листячко, яке навколо грон виноградних, все прибираю, щоб вони були свободні і добре дихали. Ось бачите, як там густо наверху. Це я ще не дійшла, а ось там вже обробила. З двох сторон, де зустрічається лоза, звідти, і ось звідси, посередині, отам, я обрізаю цю лозу, прибираю всі пасинки. Так, вже деякі гронки. Деякі сорти починають зріти. Зараз покажу вам. Ось чуєте, українська музика. І ось так виглядає оброблений виноград. Ось він вже починає зріти. Так. Скоро буде виноград. Все, побігла далі працювати, щоб встигти. Всім пока-пока. Слава Україні, слава ЗСУ!